нас так різко помінявся склад спікерів. Ви бачите, що сьогодні раптом в парламенті дуже активний гарячий день, і більшість наших заявлених спікерів залишилися там, голосують. Хтось бере участь у блокуванні трибуни, ще в якихось речах. Ми трішки помінялися. Замість авторів законопроєктів є представники інших ініціатив, які також в цьому процесі, в процесі просування великої політичної реформи. І сьогодні тут Ігор Фірсов від політичної сили «Альтернатива», Давид Секварлідзе від руху «Нових сил», Олексій Гриценко від «Автомайдану» і я від громадського руху «Чесно», Микола Логовський. Як ви знаєте, ми анонсували проведення всеукраїнської акції за велику політичну реформу, яка відбудеться 17 жовтня під стінами Верховної Ради. І це громадсько-політичне об'єднання, яке створилося для просування трьох конкретних речей. І ці речі – це зміна виборчої системи, скасування мажоритарної системи, мажоритарно-пропорційної системи, перехід до пропорційної з відкритими списками. Це створення антикорупційного суду та скасування депутатської недоторканності. Для того, щоб уникнути усіляких провокацій і маніпуляцій стосовно наших дій, ми склали меморандум і хотів би сьогодні його зачитати, оголосити, а потім коротко розповісти про суть тих вимог, які в цьому меморандумі зазначаються. Отже, ми домовилися про наступне – меморандум про спільні дії. Ми, громадські та політичні діячі України, підписуємо цей меморандум на підтримку трьох ключових рішень. Запровадження пропорційної системи з відкритими списками на виборах до Верховної Ради України, скасування депутатської недоторканності, створення незалежного антикорупційного суду. Будь-які політичні вимоги, є інші політичні вимоги, додаткові, є власною позицією тих, хто їх висловлює, та не можуть трактуватися як спільна позиція підписантів. Задля досягнення трьох вищезгаданих цілей ми ініціюємо всеукраїнську ненасильницьку акцію, що відбудеться 17 жовтня 2017 року на площі Конституції у Києві та в усіх обласних центрах України. Наша мета – шляхом мирного протесту в рамках чинного законодавства змусити парламент виконати власні передвиборчі обіцянки та міжнародні зобов'язання України. Цей меморандум відкритий для підписання будь-якими громадськими і політичними організаціями та діячами, що підтримують три зазначені вимоги до української влади. Організаціям та окремим діячам може бути відмовлено у приєднанні до спільної адвокаційної кампанії, якщо не менш ніж третина підписантів цього меморандуму висловить свої застереження стосовно їх участі. Учасники меморандуму – «Автомайдан», громадська організація «Антикорупційний штаб», громадський рух «Чесно», ініціатива реальних дій, реанімаційний пакет реформ із застереженнями стосовно необхідності обмеження на скасування депутатської недоторканності, Центр протидії корупції, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», громадянський рух «Хвиля», політична сила «Альтернатива», партія «Демократичний альянс», політична партія «Національний корпус», партія «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, партія «Об'єднання «Самопоміч» та окремі народні депутати Юрій Дерев'янко, Світлана Заліщук, Павло Костенко, Юрій Левченко, Сергій Лещенко, Мустафа Найєм, Володимир Парасюк, Олег Петренко, Єгор Соболєв, Семен Семенченко та Віктор Чумак. Я коротко розповім про суть першої вимоги про необхідність запровадження пропорційної системи з відкритими регіональними списками на виборах до Верховної Ради. По суті, у нас зараз в Україні діє виборча система, яка впроваджена в 2011 році в інтересах режиму Януковича. Віктору Януковичу тоді потрібно було встановити контроль і за парламентом, і для посилення режиму проконтролювати вибори. Тоді йому це вдалося. Понад 180 народних депутатів отримала мандатів, отримала партія регіону. Зараз продовжує діяти ця ганебна виборча система, і скасувати її обіцяли як президент України в своїх передвиборчих обіцянках, так і більшість парламентських фракцій, підписавши коаліційну угоду. Нова виборча система передбачає скасування мажоритарної складової і перехід виключно на пропорційну з відкритими регіональними списками. Тобто люди голосуватимуть не тільки за партію, а й за конкретних людей в цій партії, таким самим чином впливаючи на персональний склад партії у парламенті. Крім цього, це суттєво ускладнює підкуп
голосів виборців і торгівлю місцями в партійних списках. Тобто усуває і ускладнює життя великій політичній корупції, а вона є головою всієї корупції в Україні. Я попрошу колег тоді розповісти про інші вимоги, про скасування депутатської недоторканності, про створення незалежного антикорупційного суду. Про антикорупційний суд розповість Олексій Гриценко. Олексій Гриценко, активіст «Арта Майдану». Питання антикорупційного суду звучить вже достатньо довго і в українських, і в закордонних медіа, і висловлюються дуже поважні люди. Чому він потрібен? Перше, після Майдану дуже великою вимогою суспільства було це подолання корупції вищих ешелонах влади, в першу чергу. Для цього було створено антикорупційне бюро, яке на даний час проводжує дуже гучні затримання, дуже гучні підозри. Це вперше відбулися вручення підозри таким людям, як керівник Державної фіскальної служби, як один з стовпів політичної сили Микола Мартинка і інші люди. Чому ці справи не доходять до вироків? Тому що НАБУ по всіх питаннях звертається і працює з одним Солом'янським судом міста Києва, в якому, на жаль, працюють ті самі судді, які були набрані, які працювали за старою системою, саме з якою необхідно зараз боротися. Поки у нас не проведена повноцінна судова реформа, і в проведенні цієї судової реформи відбувається, ви бачили, що стосувалося Верховного суду, не дивлячись на те, що як механізм такий створення антикорупційного суду, окремого суду, він ніби виглядає з точки зору юристів не дуже корисним, саме в ситуації в Україні це є необхідністю, яка дозволить антикорупційним органам працювати незалежно від існуючої системи судової влади. НАБУ розслідує саме злочини проти суддів і, відповідно, не може існуюча система суддів нормально працювати з антикорупційним органом, який несе ризики для цієї судової системи. Саме через це більшість антикорупційних організацій є єдині в тому, що антикорупційний суд має бути створений якомога швидше, і це дозволить виконати вимогу суспільства – це боротьбу з корупцією вищих ешелонах влади. Я все. Про депутатську недоторканність, Ігор Фірсов. Так, я думаю, звичайно, тема депутатської недоторканності для всіх не нова. Чому не нова? Тому що понад вже 20 років політики, ті, хто знаходиться в Верховній Раді, ставлять одну і ту ж пластинку і обіцяють суспільству зняти депутатську недоторканність. Перший раз, за моєю інформацією, це обіцяли ще за часи Звігільського, 1997 році, але досі ми топчемось на одному місці. І ви знаєте, я як людина, яка за ці 20 років закінчила школу, університет, працювала, і два рази у тому ж парламенті мав цю недоторканність, я можу спокійно про неї говорити. Нам потрібно дотиснути це питання, тому що, по-перше, це урівняє всіх в правах. Є Конституція України, стаття 21, всі її можуть відкрити, і вона каже чорним по білому, що усі рівні, усі люди рівні перед законом. І чомусь знаходиться так, що є рівні люди, а є рівніші. Чому я про це кажу? Уявіть собі ситуацію, коли їде людина за кермом, її зупиняє, наприклад, патруль, і в цієї людини багажнику знаходиться труп людини. Так? Ось, якщо був це звичайна людина була за кермом, то був би арешт, був би суд, був би резонанс чіткий. А якщо це народний депутат, такого не буде. Бо депутата навіть з тим, що в нього є ця недоторканність, навіть не мають права викликати на суд та на допити. В нього не мають права проводити якісь слідчих дій. І в цьому є велика проблема. І, до речі, ситуація з антикорупційним судом і з зняттям недоторканності дуже-дуже схожа. Чому вона схожа? Тому що ви, напевно, знаєте, як проводиться процедура зняття депутатської недоторканності. Це дуже і дуже складна процедура. Потрібно подання Генеральної прокуратури, потім це подання направляється в Верховну Раду на комітетах воно розглядається,
потрібно включення в порядок денний, в порядку денному потрібно проголосувати за це рішення в Верховній Раді. І, до речі, не тільки за зняття депутатської недоторканності, але ще за надання можливості правоохоронним органам притягати цю людину до кримінальної відповідальності, тобто застосовувати арешт чи інше. І мені здається, що взагалі, якщо, ну точніше, я навіть в цьому переконаний, що якщо в українській конституції не було б поняття депутатської недоторканності, парламент став би набагато частіше. Чому? Тому що весь, вибачте, зброд, всі корупціонери країни, в яких є там статок награбований більше декількох мільйонів доларів, вони намагаються потрапити куди? Правильно, в Верховну Раду. Навіщо? Для того, щоб отримати ту саму славну недоторканність, такий собі квиток за безкарністю, головне, щоб там не вляпатись кудись, як деякі там типу Розенблата. А так можна зробити все, що завгодно. Відкривати будь-які двері, вчиняти будь-які вчинки з розумінням того, що найближчі 5 років тобі за це нічого не буде. Тому мені здається, що настав час вимагати від людей, від політиків, які обіцяли чіткі обіцянки, а, до речі, в Верховній Раді зняття недоторканності обіцяли усі політичні сили. Я підкреслюю, усі політичні сили. Навіть якщо зробити певний моніторинг, мені здається, що навіть усі народні депутати на зустрічах, на виступах також обіцяли зняти депутатську недоторканність. Коли заходить справа до реальних дій, на конкретних прикладах, там була за виразом влад, ви бачите, як система чинить супровід. Тому зараз настав час всім об'єднатися заради конкретної мети. І суспільним організаціям, журналістам, політичним партіям, звичайним громадянам. І вимагати від цієї ради прийняти чіткі дії, в тому числі зняття депутатської недоторканності. Тому 17 жовтня всіх чекаємо під Верховною Радою, щоб нагадувати парламентаріям, тиснути на них, вимагати конкретних рішень. Звертаюсь в першу чергу до киян і також до людей, які мають можливість приїхати в Київ під Верховну Раду, тому що це дуже і дуже важливо. Це окреслює майбутню судьбу країни, як країна буде рухатись найближчі роки. Дякую. Дякую, друзі. Я думаю, що нас началось и происходит то, что должно было начаться. Самоорганизация украинского народа и мудрость народа дает о себе напомнить, и это часто уже происходит. У нас парадоксальная ситуация, когда происходит наоборот. Не власть проталкивает какие-то изменения и прогресс в стране, а люди уже переросли фактически власть, требуют от власти прогресса, требуют от власти и парламента или президента того, что они должны так делать. Поэтому я думаю, что мы все думаем, наверное, что это серьезная очень политическая акция. Это последний шанс для Верховной Рады доказать, что несмотря на все вопросы, несмотря на влияние на олигархов, несмотря на влияние той политической системы, которая, по сути, не ломалась и не менялась уже 25 лет, они все-таки могут соответствовать тому запросу, который существует сегодня в украинском обществе. Поэтому, несмотря на мирный характер этой акции, люди собираются со всех частей Украины, с юга, с востока, с запада, приезжают для единственной цели – заставить депутатов, заставить власть делать то, что они должны делать, и выполнять те обещания, которые давали до Майдана, после Майдана. Потом, почему люди, соответственно, это выбирают. Поэтому ситуация очень простая. Невозможно обойти без прогресса, невозможно его остановить, невозможно потушить и погасить свет в комнате и показать всем, что все нормально и все хорошо. Как юрист, говорю, что все наши усилия, как бывший прокурор также, равняются к нулю, если у нас не будет нормальной, быстрой судебной системы, быстрого, эффективного правосудия. И кто бы ни говорил, что это неправильно, мы должны создать специальную коллегию или палату в судах, и будет она называться антикоррупционная коллегия или палата, и ею керовать будет, опять же, представитель или смотрящий до администрации президента, или создадим комиссию, что о чем президент сейчас заявил, давайте создадим рабочую группу, давайте
будем полтора года еще разговаривать, как это все правильно сделать, потом будем ссориться, потом будут выскакивать какие-то микродетали, которых народ вообще не будет понимать. И в конце концов получится так, что мы получим на четверть и наполовину антикоррупционные суды, которые также будут затягивать время, забирать надежду людей, и окажемся в разочаровании и получим полуфабрикат, который не будет работать на экономику, на правоохранную систему Украины, и опять же будем находиться в такой ситуации. Поэтому система и ситуация очень простая. Тут вопрос стоит очень жестко, лобом фактически. Если эти решения не принимаются очень быстро, поскольку президент и правящие партии нам доказали, что за несколько часов они могут провести, например, своего генерального прокурора, поменять закон под одного человека, не имеющего юридическое образование. Так в чем проблема создать антикоррупционные суды, если того требует народ? Поэтому, конечно, мы, наша политическая сила, Рух новых сил, до конца поддерживаем, будем поддерживать эти все решения и бороться за то, что политический класс в Украине перезагрузился. И в нем пришли достойные люди, которые сидят за этим столом, которых миллионы на улицах, в городах, на громадах, которые хотят просто жить в нормальной стране и не находиться в тьме, из которой уже даже давно вышли Польша, Турция, Словакия, Словения, и мы не говорим о современных европейских либерально-демократических сильных экономических странах. Да. Это те страны, которые 10 лет назад находились в экономике намного хуже, чем мы, но преодолели это, преодолели также с такими действиями, цивильными, гражданскими, политическими протестами, как это произошло даже в Румынии, например, как это произошло в других восточноевропейских странах, люди добились справедливости. Поэтому 17-го мы все будем собираться и требовать того, что нам заказали люди. Спасибо. Щойно прийшла інформація про те, що до нашого меморандуму приєдналися також партії «Громадянська позиція» та «Європейська партія». Тому зараз відбувається засідання Ради, і відповідно вони прийняли рішення про приєднання до меморандуму. Нагадую, акція відбудеться 17 жовтня о 9:30, починається під стінами Верховної Ради на площі Конституції. І ми домовилися про мирний ненасильницький характер цієї акції, проте можливі різні провокації, тому ми ще раз наголошуємо, що ми за мирний ненасильницький перебіг цієї акції. І будь-які провокації є виною тих сил, які їх заводе. Я додам, що дуже важливо, щоб правоохоронні органи не вели так само, як вели себе правоохоронні органи за часів Януковича. Тоді, я думаю, що ніяких провокацій у цьому будуть немає. І насправді це дійсно шанс Верховної Ради, шанс президента показати, що вони спроможні виконувати свої передвиборчі обіцянки, шанс перевести це все в цивілізоване русло і продовжити парламенту конструктивно працювати, тому що ці три рішення вони назріли дуже давно і вони є засадничими для подальшого реформування держави, бо без належної судової системи, без чітких і прозорих правил входу в політику, без рівності депутатів із іншими громадянами України, немає підстав вірити в те, що успішні реформи відбуватимуться надалі. Тому почати треба з цих трьох рішень і дуже. Дякуємо всім за увагу. Питання? Можливо, якісь питання дійсно? Телеканал «Еспрес» щодо пункту про скасування депутатської недоторканності раніше висловлював навіть президент думку про те, що Рада могла би прийняти закон, згідно з яким скасування депутатської недоторканності відбулося б вже для наступного скликання Верховної Ради, чи з таким ви погодились? Звичайно, ми з таким не погоджуємось. Тому чому? Тому що ви знаєте, що з корупцією треба боротись на тут і зараз. Тут і зараз. Не через 2 роки, не через 5 років. Бо в цій Верховній Раді, в Кабміні, в усіх державних органах корупціонери крадуть зараз. Тому наша вимога голосувати за зняття депутатської недоторканності в найкоротші часи. И снимать депутатскую недоторканність одразу с усіх депутатів. Почему? Интересно, президент сказал, да, заявил об этом. Это обыкновенный развод, который, наверное, недостоин заявления президента и первого лица, который просто по лицу обманывает
свой собственный народ. Это что означает? Что давайте дадим возможность тем людям, которые сидят в парламенте и которые держатся на разных тендерах или уголовных делах, или договорниках и так далее, досидеть до конца, чтобы они не принимали те законы, о которых мы сейчас разговариваем. Тот же антикоррупционный суд и те же законы, очень горячие обсуждения и процедура принятия закона по оккупированной территории, например. Да? И дайте мне досидеть фактически 2 года, потом через 2 года я буду проводить, вот так звучит его посыл, я буду проводить выборы по нашим правилам, по нашему закону, старому закону о выборах, по нашим электоральным сеткам, по нашим телеканалам, по нашим миллионам, мы опять победим. И потом с другими такими же людьми давайте говорить, будут ли они себя ограничивать или не будут. То есть Украина, логика же у них такая. Украина большая страна, и поскольку она большая страна, она обречена, потому что тут быстро ничего не может происходить. Нам надо ждать 1,5-2 года, пока мы досидим, потом опять же вас перехитрим, и будете ждать еще 5 лет. То есть потеряем еще 7 лет в ожидании и в обещаниях, которые, конечно, не придут никакого результата. Поэтому надо делать так, как обычно поступали люди в Украине. Заставлять принимать справедливые решения. Маленький ще, якщо можна, застереження. Ви знаєте, я працював у блоці Петра Порошенка, ну, довелось мені працювати. І чисто моє бачення, таке, що сам президент не зацікавлений в першу чергу в тому, щоб депутатська недоторканність була знята. Бо я знаю, коли дійсно адміністрації президента потрібно притягти конкретне рішення, робляться усе можливе. Викликаються депутатів вночі усіх в адміністрацію президента, значить, або благаються, або навіть сам приїжджає в парламент. Тобто робиться усе для того, щоб змусити депутатів голосувати. Ми зараз, ось зараз, сьогодні, вчора бачили, як це відбувається, коли вноситься законопроект, і одразу ж повинні всі проголосувати через коліно. А зараз, до речі, ви просто згадали про цю пропозицію президента. Згадайте, якою вона була, з яким виразом обличчя це робив президент. Це не була якась серйозна, це була якось з посмішкою, розуміючи, що, ну, хлопці, я розумію, що ви тут крадете, та? Я розумію, що ви тут всі на потоках. Ну, давайте хоча б приймемо, хоч на 2-3 роки відсрочимо це. Тому моє бачення цього, що сам президент не зацікавлений в цьому і не робить нічого для того, щоб було зняття депутатської недоторканності. Я додам ще те, що постійно ведуться спроби обмежити чи знищити Національне антикорупційне бюро. І відповідно зараз, коли воно взяло за депутатів, тому вони і хочуть відсрочити цей термін, роблячи все, щоб воно перестало працювати ефективно, можливо, змінити керівництво антикорупційного бюро. Тому ця тема зараз актуальна, тому що почалися реальні розслідування і є проблема з притягненням до відповідальності депутатів, яких є за що притягувати. Маленький пример, от Ігор не дасть соврати, він сам підтвердить. Когда им хотелось избавиться физически от Фирсова, чтобы он не сидел в парламенте, сколько они сделали? За два дня избавились физически, избавились и выкинули фактически человека из парламента из-за того, что он просто покинул фракцию, покинул партию. Посмотрите, что происходит сейчас. Депутат Розенблат, например, Дейдей, сегодня сидит спокойно в Верховной Раде, участвует в телевизионных дебатах и высловливает свои думки о реформе, судовой реформе, которая должна его судить, по сути. Или по закону об образовании и так далее. То есть зубами держится за тех людей, которых, конечно же, они никуда не собираются выбрасывать, наоборот, держится, чтобы эти потоки были бессмертные, чтобы они голосовали за все то, что нужно, чтобы режим и система сохранилась. Поэтому, ну, конечно, это цинично, и надо это очень быстро менять. Чи є у вас план Б на випадок, якщо влада все-таки вирішить застосувати силовий сценарій? Ви ж розумієте, в Києві можуть закрити вулиці, там, запрошуючи десь в Київ, ще щось придумають. Є приклад з поїздом Інтерсіті, врешті-решт з поїздом. Як ви бачите, план Б є, але поговорити про нього не будемо. Насправді ми надіємося на те, що владі хватить здорового глузду, тому що ну, це тільки підсилить, мені здається, підтримку цих ідей, якщо влада піде на перекриття вулиць, зупинення метро. Тогда влада меняется обычно в таких случаях. Они делают все и ускоряют процесс для того, чтобы их люди потом не выбирали или отправляли туда на историю мусора, на мусорник истории, где они оказываются. Гаразд, шоу будет, то есть шины там, чи это просто
Кстати, СБУ, вы знаете, что перегорит по всем профилактикам Киева и запрещает продавать или иметь на речи покрышки. Вот да, это происходит уже неделю, я серьезно говорю. Ну, мы насправді не планували поки що нічого палити, може воно щось краще знати. Ну, я, якщо можна, прокоментую ваш вето. План Б, звичайно, просто як і коли входять в оргкомітет, ми, звичайно, говоримо всі можливі сценарії перебігу подій. План Б є, про нього ми поки не будемо говорити, бо що це за план. Але, звичайно, ми розумієте, ми в здоровому глузді ми не можемо передбачити перебіг подій, фантазії, які там вирують в правоохоронних органах і в адміністрації президента. Чому? Бо я був учасником польських подій. Ну і ми просто, знаєте, ось так дивились один на одного і не розуміли, що далі нам підложать, які будуть тітушки, знаєте, танки поїдуть, які там будуть перепони нам чинитись. Ну, я маю на увазі там кожного етапу. Ви знаєте, до речі, я дуже маленький такий приклад приведу. У Донецьку, коли прилітав Ющенко у Донецьк, і там партія регіонів його не пускала, було ось все точно таке, як було у Польщі, і напевно буде ще нас це чекає. Коли Ющенко надавали літаку сісти в аеропорту Донецькому. Потім вони вийшли, значить це був 2003 рік. Потім вони вийшли, значить їм там будували там певні прегради, забори, перепони і так далі. Ось я відчуваю, що надалі, на жаль, адміністрація президента буде виповнювати ці методи, які були колись в далекій партії регіонів у Донецькій області. У нас з'явився ще Сергій Ващенко, може питання якісь до нього? Дякую, друзі. Не перепрошую за запізнення, оскільки сьогодні парламент дивно працював в режимі схвалення, по-перше, двох законопроєктів щодо Мінська, після чого спікер закрив засідання, немає ще на це підстав, але зрештою я перепрошую за запізнення. Що стосується нашої спільної акції, я переконаний, всі події, які відбуваються останніми тижнями в Верховній Раді, вони лише показують, що ті свідомі, навіть не помилки, а свідомі маніпуляції, нехтування власними обіцянками з боку президента Порошенка, вони лише проявилися зараз в найбільш таких потворних формах фактичного узурпування влади і намагання через парламент проштовхувати ті рішення, які не належать ні до компетенції президента, які суперечать українським національним інтересам. Отже, закон про вибори. Саме з цього все почалося. Коли Порошенко йшов на вибори, він обіцяв це і у виборчій програмі, і в коаліційній угоді це досі зберігається, а головне, це записано в нашій Конституції. Жодної мажоритарки не повинно бути на виборах. І те, що нинішній парламент вже фактично втратив можливість це прийняти без тиску вулиці, це теж очевидно. Тому що всі мажоритарники, отримавши в результаті розподілу бюджетних коштів самі субвенції на округи, вони вже готуються до виборів саме за мажоритарною системою. Більше того, пан Кононенко, який є фактично смотрящим за президентськими інтересами у Верховній Раді, він вже не приховує, каже, що ми вже з Народним фронтом мажоритарку майже погодили. Тобто вони збираються мати ті самі мажоритарні вибори, але мажоритарні вибори – це прямий шлях до корупції. Це видно зараз, коли фактично розмінюють голоси за потрібні закони, за або вливання в округи депутатів за субвенції, або за залучення цих мажоритарників корупційні схеми, або шляхом просто тримання цих мажоритарників на гачку Генеральної прокуратури. Я нещодавно був в Дніпропетровську, так одна з мажоритарниць, яка там обрана, вже не приховуючи по радіо каже, я, пані Такато, виділила своїх 12 мільйонів бюджетних субвенцій вам на округ. Тобто своїх 12 мільйонів і десь згодом бюджетних субвенцій, тобто бюджетних грошей, які були зібрані на території України, на території Дніпропетровської області за рахунок там сплати податків всіма громадянами, і вона це презентує як її досягнення. Інші мажоритарники не приховують, так само фізуються грошима, які виділені з бюджету на їхні округи, як начебто це їхні гроші або їхнє завоювання. Звичайно, так буде тривати доти, доки буде мажоритарка взагалі зберігатися в нашому парламенті. Тому наша одна з трьох вимог – це скасування мажоритарки як ганебного явища, яке є батьком корупції, першопричиною корупції. Саме через ці інтереси потрапляють в парламент корупціонери. Друге – це недоторканність, яка підвищує вартість мандату в рази, тим більше зараз. Раніше вона була високою, коли йшли за недоторканністю, щоб переховуватись від політичних, вибачте, від
щойно побачив, що готується висновок Венеціанської комісії позитивний по законопроекту, він вирішив переступитися в повітря, як це він міг робити, і як раніше він з блокадою був проти, тепер за тепер він різко став прихильником антикорупційного суду, але вже за своїм сценарієм він знав, як це буде робитися, буде створювати робочу групу. Або на рівні комітету Князевича, як це було, наприклад, з законом по цим кодексам, він так само через цей комітет провів всі потрібні правки і зманіпулював всім, чим потрібно, лише щоб отримати результат. Або створить на рівні Верховної Ради чи у спікера, і через своїх представників цієї робочої групи він фактично залишить спосіб набрання суддів в антикорупційний суд, так само, як зараз Верховний, коли збереглися всі корупційні інтереси Верховного суду. Тобто для нього вже питання просто буде по-іншому називатися. Не окрема палата, як він хотів, а антикорупційний суд, але за його правилами. А якщо ні, то він буде хворим зривати і так далі. Тому має бути ухвалений антикорупційний суд в редакції, яка вже зараз підтримана Венеціанською комісією. А такий висновок має бути оприлюднений найближчими годинами дня. Ці три вимоги, з якими ми виходимо на акцію, і ці три вимоги вони дозволять очистити українську політику від корупції, тієї ганьби, яку ми сьогодні спостерігали в парламенті. Чи є голоси в парламенті, щоб за ці зміни голосувати? Я вам скажу так, голоси з'являються в парламенті в процесі того, як відчувається суспільний тиск. І нагадаю, як попередній парламент, який був наповнений регіоналами, в якому було зовсім небагато людей демократичної спільноти, він і закон про люстрацію прийняв, і закон про антикорупційне бюро прийняв. Тому що тиск суспільства на парламент відчувається дуже сильно. І коли починають під парламентом вирувати пристрасті, то депутати починають поводитися зовсім інакше, менш нахабно, набагато більш лояльніше до думки людей, набагато більш миролюбиво і набагато більш продемократично. Щойно цей тиск з вулиці починає діяти. Саме тому ми залучаємо вулицю як той самий потрібний третій інгредієнт, якого не вистачає для ухвалення потрібних змін. На жаль, коли нема політичної волі Порошенка, то ми апелюємо до суспільства. В нього був шанс цього уникнути, якби він виконав свої обіцянки. Це була його виборча програма, підніміть її, будь ласка, написана. Жити по-новому, один з пунктів, новий виборчий закон. Коаліційна угода, це досі зберігається. Я не буду згадувати про те, що в Конституції немає можливості взагалі. Тому без тиску вулиці ця воля в парламенті не з'явиться. З тиска вулиці вона, звичайно, може народитися. Уточнення, вибачте, будь ласка. Тут список політичних партій і список персоналій. Це попередні чи це реально ті люди, які підтвердили, ті політичні сили, які підтвердили свою? Навіть не повний список, я ж кажу, де мінялася громадянська позиція і європейська партія. Всі, хто тут вказаний, вони так, є, так? Так, просто через події в Верховній Раді, під Верховною Радою, дуже багато людей зараз знаходиться або в парламенті, або під стінами парламенту, або... Причому 5 цієї мажоритарщиків, 5 мажоритарщиків. Сами заявляют о том, что эта система, мажоритарная система, она драконная, ее надо менять. То есть сами мажоритарщики и порядочные люди говорят, что мы не хотим и дальше работать в такой системе, потому что это неправильно. Да, вибачте, в связи с відсутністю Юрія Левченка, хотілося б, звісно, адресувати саме йому це питання з приводу ненасильницької акції. Серед організацій, що є учасниками, Володимир Задарака, ТРК Чорноморський, щоб не виникало питань, хто питає. Значить, це Українське об'єднання «Свобода», політична партія «Національний корпус», Володимир Парасюк, Ігор Соболєв, Семен Семенченко. Ці всі люди так чи інакше часто опинялися, можливо, не з своєї власної волі, і ці політичні партії не з власної волі, як хтось примусив вчиняти, наприклад, насильницькі дії, або прихильники цих партій вчиняли насильницькі дії і не були контрольовані. Скажіть, що буде, якщо насправді провокації почнуться не зі сторони поліції, а зі сторони тих демонстрантів, які опиняться не під контролем вас, і які дають слово, що 17 числа акція буде не насильницькою і не спрямована, ну, щоб уникнути крові, ну, яким чином ви спробуєте якось просто проконтролювати цей процес? І як ви, чи є у вас план, яким чином зупинити випадку, якщо насправді ситуація буде виходити з-під контролю? Вибачте за таке питання, не провокаційне, просто тому що насправді ви самі розумієте, що у натовпі може відбуватися все, що завгодно. Ви ще забули згадати Автомайдан? Ну, ви ще не настільки страшно. Обична провокація заінтересована сама власть, обычно, да? То есть, если люди собираются и заявляют, что ну, мы должны, наверное, быть сумасшедшими, чтобы сказать, что мы собираемся для того, чтобы мы там провоцировали провокацию какую-то, да, и пролили кровь и так далее. Но это несерьезно, и обычно и на Майдане, и вне Майдана на провокацию идут люди, которые боятся. Боятся, что цивильная политическая сила, политическое движение
добьется своего результата, чтобы перевести это в другое русло, что вот там будут быть насилие, там будут кого-то там убивать, стрелять и так далее. Они сами же на этом и попадаются обычно, потому что 99,9% в таких случаях обычно это большой минус и проблема, и помылка, фатальная помылка любой власти, которая на это пойдет. Поэтому я, наверное, не единственный человек, который не посоветую власти идти на такие глупости, провоцировать людей. И, наверное, это будет их последнее решение и последняя провокация, которую они смогут делать уже в статусе власти, если такое будет. Ну, а стосовно колег, яких ви згадали, ну, насправді ми домовилися про такий характер акції, відповідно, наша така джентльменська угода і буде стримувати їх від цього, а у випадку, якщо щось гіпотетично, хтось з учасників почне робити поза межами домовленості, ми будемо всіма силами його стримувати. Перше, почне це робити. Це дуже важливо, що ми застерігаємо, ще раз кажу, правоохоронні органи від потенційних провокацій. Не діяти, як це було під час Гідності. Тоді все буде нормально, спокійно. Я не кажу, що буде тихо, може бути по-різному, але це протест. І справді, повірте, у багатьох із нас, і вас в тому числі, іноді було бажання спалити ту Верховну Раду і так далі. Це нормально в нашій країні. Але ми розуміємо відповідальність, ну, з якою ми йдемо, і тому людей закликаємо. Що буде, покаже в тому числі і дії правоохоронного органу. Що там задумує адміністрація президента, вони ж теж думають, як спровокувати, щоб перевести це там в маргінесні. Ну, не варто цього робити, Давид правильно сказав, тому що це може закінчитися. Так закінчилося, як на Майдані 4 роки тому. Більше того, я вважаю, що правоохоронні органи зараз не такі заряджені на захист режиму за будь-яку ціну, як це було в часи Януковича. Тому що тоді їм було, знаєте, що втрачати. Зараз ці люди, вони часто вже побачили, що потім наступає відплата. І я не думаю, що керівникам підрозділів правоохоронних органів захочеться робити, як це зробили той самий там керівник Київського Беркута, тікати до Росії, тільки в Росії це вже не прийнято, бо куди тікати, не знаю, Молдову і там провести решту свого життя. Вони всі бачать перед собою приклади, причому не тільки приклади з часів Януковича, як робили втікачі, які виконували злочинні накази, а навіть нинішні. Підлеглі або соратники Порошенка, його смотрящі, той самий Чаус. Людина фактично виконувала незаконні доручення, їй обіцяли, гарантували безпеку. Але коли прийшов момент, ніхто його не захистив, він змушений поневірятися по Молдовах, шукати там практичного притулку, і, звичайно, його життя вже зламано. Він вже не повернеться в Україну і буде тим господарем життя, яким він був, виносячи до рішення від імені українського суспільства і народу в судових органах. Так само, наприклад, Сексус був такий слідчий з Камененка Гамовського департаменту Генпрокуратури, який теж думав, що він схопив Бога за бороду і він буде правити державою через ті чи інші інститути і ледь не обшить в Луврі проводити, якщо ви читали це інтерв'ю. Ні, він звільнений, він під кримінальним переслідуванням, він під підпискою, і він вже не повернеться в органи правоохоронні, звідки він був звільнений. Так само, як Насіров, який думав, що в нього є гарантії, бронежилет Порошенка, і він буде за вказівкою банкової виконувати всі дії, які йому там диктують, навіть злочинні, тільки тому, що йому так сказала перша особа, яка гарантувала йому безпеку. Його життя теж зламано, він теж не повернеться вже в ДФС, і він вже не буде так само безкарно вчиняти, як він це робив. Тільки життя вже ці люди пройшли на власному досвіді таке. І коли наступного разу керівник там підрозділу спецпризначенців або спецпідрозділу СБУ буде отримати незаконну вказівку, то в нього перед очима має стати не тільки приклад Київського Беркута, який втік до Москви, але й приклади Суса, Чауса і Насірова, які вже при новій владі виконували незаконні дії, але їх ніхто не захистив і їх фактично викинули на смітник, використавши як одноразовий засіб. Тому я думаю, що ці люди будуть розуміти, що краще, напевно, включати голову і не робити, виконувати вказівки, які є злочинними по своїй суті, проти власних громадян. Тому я думаю, що ризик провокації, він значно перебільшений. А якщо він не буде, то він буде спровокований саме з боку правоохоронних органів. У нас було просто 31 серпня, якщо ви пам'ятаєте, був дуже неприємний інцидент. Саме тому і питаємо. Ні, ну подібні інциденти трапляються в українській історії. І ніхто не може ніколи гарантувати, що цього не буде тільки тому, що не існує можливості залізти до кожної людини в душу, в кишеню і перевірити, з чим він прийшов. Але організація не організує спеціально і не привезе сюди вооружених людей, і не буде для нас задача або партійна, або громадська організація кого-то стріляти, кого-то ножом ударяти і так далі. Не буде такого. Якщо буде какая-то работа агентуры, если будут кого-то внедрять и так далее, это как белая ворона, такой человек будет, да,
І люди своїм підписом засвідчили, що вони це робити не будуть. Крім цього, ми ще окремо будемо звертатися публічно до Служби безпеки України, до Національної поліції, для того, щоб вони забезпечили безпеку на цих заходах і не допустили вчинення таких дій. Будет очень много людей, неожиданно для власти много людей, поэтому любая провокация будет просто терять всякий смысл. Благодарим всех за внимание.